Ми прокинулися від дзвінків, які телефонували і сповістили нас, що над їхніми будинками літають вертольоти та лунають вибухи. Ми з чоловіком зібрали валізу, документи, розбудили дітей. Найстрашніший момент був він. Я завжди. До війни і зараз я працюю в школі, початковий клас у мене. Діти почали боятися сильних шумів, особливо це тоді, коли щось відбувається на вулиці. У мене одна дитина навіть боїться шуму сильного дощу. Пільг від держави не отримуємо, реєструвалися на допомогу Червоного Хреста та Юнісеф, але жодного разу допомоги не отримали. Живемо у батьківській хаті, сподіваємось на перемогу, ми її чекаємо і дякуємо нашим зусиллям.